підтримку для шахтерів, щоб мали де працювати шахтери. Чого ми маємо когось кормити? В нас є своє вугілля, яке ми можемо добувати. Чого дайте віддавати гроші комусь? Що це таке, пане президент? Ви про що думаєте? Що люди будуть робити без зарплат? Скільки місць? Вам добре, у вас є? Чим нам дати заробляти гроші? У кожної сім'ї, у кожної діти. Місто в 50-х роках заснувалося як шахтарське місто. Зараз, в принципі, у нас залишилось із тих 9 шахт, що працювало, залишилося, по суті, 3 шахти працюючих. І одна куди подітися людям? Ну добре, людям, щоб були створені якісь нові робочі місця. Куди має подітися маса людей, якщо вони в уряді рішили не підтримувати вугільну промисловість як таку на Волині і на Львівщині? Бо наскільки ми знаємо, що по Сусідській, Львівській області, в Червонограді та сама ситуація. Тобто в бюджеті на наступний рік, як нам повідомляють, значить не внесені кошти на підтримку вугільних підприємств України. От тому ми вийшли сюди, перекрили дорогу, для того, щоб нас побачили і почули в кінці кінців. Це пока, попереджено. Це попереджено. Просто попереджено. Там будемо бачити, що робити, пане президент. Ви думайте, що ви робите. У нас теж є сім'ї, є діти, які хочуть їсти.